Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В даному відео я розповім, як я в домашніх умовах заточую ланцюг до бензопил за допомогою ось такого станочка. Тож приступимо. Спочатку необхідно встановити ланцюг на цю платформу, вибрати кут заточування 30 градусів. Встановити глибину заточування за допомогою цього гвинта, щоб диск плотно касався кромки зуба. І зараз я буду проводити заточування. Заточувати зуб потрібно ось такими касаннями короткочасними, для того, щоб не перегрівати зуб. І заточуємо в такій послідовності. Через зуб. Один пропускаємо, другий. Один пропускаємо, наступний. І так далі. Тепер заточуємо протилежний зуб. Прокручуємо платформу в іншому напрямку, також на 30 градусів. Виставляємо. Фіксуємо і заточуємо.
Ну ось цеп заточений.